Це один із сітілайтів за фішою Чаклунки. Він досі висить у місті. Прем'єра балету мала бути 27 березня до Міжнародного дня театру. Та завадив карантин. А це велика зала облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Тут звучить музика, під керівництвом балетмейстера Юрія Савона працює балет. Йде відновлена репетиція хореографічної вистави «Чаклунка». Ми готуємо хореографічну виставу за мотивами казки «Спляча красуня» «Чаклунка». Це і важко, і ми не можемо зібратися всі. І ми переважно на репетиції збираємося, вистраюємо якісь дуети, сольні якісь картини, працюємо з солістами. Масовку, звісно, поки не задіємо, щоб не збирати більшість людей. Хореографічна вистава костюмована. В першу чергу у ній має бути картина. Це світло, декорації і костюми, каже Юрій Савун. Автор декорацій – Олександр Долоянц. Які пошиті просто… Це прем'єра вистави і це прем'єра цього лібрето. Це наше авторське бачення. Так, ми взяли за основу і казку «Спляча красуня», і бачили ідею про фільмі «Малефісента», але ми не будемо розкривати карти, гарно закрутили сюжетну лінію так, щоб глядачей вразити як і дітей, так і дорослих. Щодо зустрічі із глядачем, каже балетмейстер, то вистава від балетної трупи театру запланована на період закінчення карантину. Мистецтво сценічне, воно потребує живого глядача і живого спілкування саме з глядачем. Тільки тоді воно буде мати той ефект на глядача, який ми намагаємося добитися. Звісно, онлайн ми будемо знімати окремі анонси, окремі шматочки, окремі фрагменти, щоб глядач знав, що ми працюємо і очікуємо на нього, щоб заінтригувати. Але ж, звісно, ми будемо очікувати глядача в залі, бо це живе спілкування. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.